А вже сьогодні до черкаських шкіл почали подавати опалення, що пучні завтра прийшли у теплі класи. Канікули школярам у Черкасах вирішили не продовжувати все на прохання місцевих освітян. Директори шкіл, і представники міського департаменту освіти, висловилися проти продовження канікул і наголосили, підстав для карантину зараз немає, як і для онлайн навчання. Тому вже завтра школярі Черкас повернуться до повноцінних занять.